Вот она, 72-я бригада. Україна або смерть. Чорні запорожці. Геннадій показує параду форму та відзнаки. Це юбілейна. Це як учаснику бойових дій дали. От це теж ветеранська. Захищати Україну Геннадій Попелюський вирішив добровольцем у 2014 році. Тоді чоловіку було 55. У військкоматі йому відмовили. Літом попытался пойти в военкомат, но в то время женщина какая-то в фуфайке сидела, даже гербов не было на военкомате. И записали в тетрадочку, я говорю, это не для себя, по-моему, случайный отчет, там человек 18 было, добровольцы были в Константиновке. Ну, меня не брали просто по возрасту. Служити чоловік пішов взимку 2015-го. Був зв'язківцем. Півтора роки служив у Волновасі. Я тоді вже попер в воєнкомат на пролом. В основному ми займалися зв'язком між бригадою і цим, помехи створювали. Там спеціально виїжджали під Докучаївськ. Туда. И просто ложные переговоры, то есть путали вот такую. И обеспечивали, несколько раз было такое, что сепары пытались наступать, то есть выезжали на передок, разворачивали КП для обеспечения связи. Потом півтора року Геннадій з бригадою не служив в Авдіївці та кілька місяців під Зайцевим. Я розумію, що не всі можуть служити і не всім потрібно. Но это наша страна, и не важно, кто ты. Я считаю, например, украинец – это не обязательно по национальности. Человек, живущий в Украине, это украинец. Пішов зі служби Попелюський в 2019-му, як виповнилося 60 років. Зараз службу продовжує нести його дружина Катерина. Подружжя переїхало за місто, живуть відлюдниками. На цій землі власноруч відбудували хату в українському стилі з дахом з очерету. Називають її етномаєтком Анатолійовича. Встановили сонячні панелі. До маєтку приїжджають люди на екскурсію. От здесь от это буде тераса. От это. Столби от такі, ну, такі кривые. А от здесь от буде тераса і балкон буде. Я от сюди продлівати буду. Зводив будинок чоловік більше року. Цю барну стійку та сходинки випилював сам з дерева. Разом з дружиною наразі вирощують пшеницю на продаж. Невдовзі планують облаштувати пасіку. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.